15 квітня у Дніпропетровську велика прем'єра. Академічний театр опери та балету ставить знамениту оперу Верді «Травіата», на яку надихнув роман Олександра Дюма «Сина» «Дама із камеліями». Твір не ставили більше 10 років, а тепер на класичну оперу подивляться більш сучасними очима. Готують багато сюрпризів. Але вони почалися вже за тиждень до прем'єри. До неофіційної прем'єри ще тиждень, та неофіційна відбулася і дуже незвично. Просто в одному з торгівельних центрів Дніпропетровська ввечері п'ятниці зненацька залунала музика. Шістдесят виконавців хору, чотири солісти і повний торгівельний центр здивованих людей. Артисти кажуть, хвилювалися через якість звуку і не пристосоване для таких заходів технічне оснащення. Чотири переживання є, тому що в основному шумно, тільки із-за цього. А так, в принципі, я вже не перший раз. В принципі, у мене був опит, коли я так імпровізований флешмоб робили. Ми в курортному городку Миргороді там просто вийшли і спіли для того, щоб людей привлечь в зал концертний. Люди не відразу й зрозуміли, що коїться, та потім залишились у захваті. Емоції, любов. Круто. Це було, да, це було просто фантастичне. Это большое спасибо театру, который все это придумал. Это действительно круто. Побольше было таких вот событий в нашем городе. Да, и обязательно на премьеру пойдем. Да, мы будем на премьере. Это супер. Это, я не знаю, такое впечатление, что когда моментально перенесся куда-то, мы обязательно сходим на этот спектакль. Головне завдання – привернути увагу. У нас готується прем'єра опери «Травіата» 15 апреля, 17-го. Ми хочемо таким образом привлечь внимание к опере простих зрителей. Звісно, не всі ці випадкові глядачі підуть за тиждень до оперного театру. Та піднесений настрій на вечір перед вихідними забезпечено. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.